Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні був довгий, дуже важливий день нашої зовнішньополітичної активності. Відкрилась конференція в Лугано, в Швейцарії, яка присвячена відбудові України. Одразу хочу зазначити, що коли говорять про відбудову, часто некоректно розставляють акценти. Це ж не тільки про те, що маємо зробити після нашої перемоги або в наступні роки, але й те, перш за все, що потрібно робити вже просто зараз. Українські сили звільнили від окупантів більше 1000 населених пунктів. Щотижня додаються нові. Зараз, наприклад, на півдні нашої держави. Всі вони зазнали масштабних руйнувань. А ще це означає потребу в колосальних коштах на відновлення інфраструктури, на повернення медицини і соціальних послуг, на відновлення нормального економічного життя. Одних лише зруйнованих будинків у звільнених районах десятки тисяч. А ще потрібно готувати школи, готувати університети до нового навчального року на всій вільній території країни і в нових умовах постійної загрози, зокрема ракетних ударів. Треба вже готуватися до зими і зробити все, щоб ми пройшли цю зиму спокійно з точки зору енергетики, попри будь-які загрози, які створює щоденно Росія. Значна частина економіки знищена бойовими діями і російськими ударами. Тисячі підприємств не працюють, а це означає високу потребу в робочих місцях, в забезпеченні соціальних виплат, попри зниження податкових надходжень. Тому відбудова України – це не тільки про те, що треба зробити потім, після нашої перемоги, але й про те, що треба робити у цей час. І ми маємо робити це разом з нашими партнерами, з усім демократичним світом. Робити вже зараз. Сьогодні в Києві з візитом була прем'єр-міністр Швеції, пані Андерсон. Головні теми – це оборонна підтримка, отримуємо новий посилений пакет, вдячні, а також нові санкції проти Росії і нові можливості для України, зокрема у питаннях переробки відходів. В нашій країні дуже довгий час нехтували цією темою, а це ж не просто про те, що робити зі сміттям. Це про безпеку, про якість життя. Нам потрібно мінімум 25 нових, сучасних, технологічно передових заводів з переробки відходів. Вони здатні забезпечити і енергію, і вторинною сировиною, і нарешті рішенням застарілої проблеми сміттєзвалищ і полігонів відходів. Нездатності багатьох громад знайти рішення для відходів. І якщо декому здається, що це не на часі, то я хочу сказати, що відбудова нашої держави – це не просто відновлення стін, які в нас були і які були зруйновані обстрілами. Україна має стати найбільш вільною, найбільш сучасною і найбільш безпечною країною Європи в усіх сенсах слова, зокрема і в тому, що стосується стану нашого довкілля. Впевнений, ми це зробимо. Сьогодні 4 липня. Головне свято Сполучених Штатів Америки – День Незалежності. І я хочу привітати президента Байдена, американський народ і всіх наших друзів Сполучених Штатів. Хочу дещо процитувати. Ми вважаємо за самоочевидні істини, що всіх людей створено рівними, що Творець обдарував їх певними, невідбірними правами, до яких належить життя, свобода і прагнення щастя, що уряди встановлюються між людьми на те, щоб забезпечувати ці права, а влада урядів походить зі згоди тих, ким вони управляють. Так сказано у Декларації незалежності Сполучених Штатів. І погодьтеся, що українці неодноразово в своїй історії демонстрували, що у нас схожі принципи. Достатньо поглянути на українські майдани або на нашу завзятість у захисті свободи. Ще раз вітаю з Днем Незалежності. Дякую за допомогу. Сьогодні ж привітав українських поліцейських з Днем Національної поліції, вручив нагороди. Саме на якості їхньої роботи базується правопорядок. Звичайно, потрібно зробити ще чимало для того, щоб українська поліція повністю відповідала вимогам сучасності. Але пам'ятайте про героїв поліцейських, які воюють на передовій, про тих, хто забезпечує розмінування, хто допомагає жертвам обстрілів, хто проводить евакуацію, хто доставляє гуманітарну допомогу і хто забезпечує всім нам захист від злочинності.
Ситуація на передовій за добу не зазнала суттєвих змін. Ворог продовжує тероризувати прикордонні райони Сумської області, місто Харків і райони області, Донбас. Збройні сили України відповідають, тиснуть і день за днем знищують наступальний потенціал окупантів. Нам потрібно переломити їх. Це тяжке завдання, це потребує часу і надлюдських зусиль, але у нас немає альтернативи. Це про нашу незалежність, про наше майбутнє, про долю всього українського народу. Дякую усім, хто захищає нашу державу. Слава Україні!